Привіт, школо! Сьогодні для українських школярів розпочався новий навчальний рік, однак у Дніпрі він онлайн. Та звикати не доводиться, кажуть учні, батьки та педагоги. До освітнього процесу через веб-камеру призвичаїлися ще під час коронавірусної пандемії. Про школу онлайн під час війни – Дар'я Пшанична далі. Перший дзвоник у зумі, шкільна форма у шафі, а урочиста лінійка – у себе в кімнаті. Це нові, однак вже звичні реалії для українських школярів. Більше не треба прокидатися о 7-й, тягнути портфель з книжками та рахувати хвилини до перерви. Уся школа у тебе вдома. Чаще всего наши уроки совпадают, поэтому нам приходится как-то всем вмещаться на этом маленьком пространстве, поэтому тут занимается моя сестра, тут занимается брат, тут занимаюсь я, и когда надо кому-то ответить… Мы просим друг друга потише быть или выключить звук, чтобы можно было ответить и получить оценки, которые нужны. И таким образом эта маленькая территория превращается в наш школьний клас. Вже звикла до нових умов навчання родина Гнашенків. У кожного замість портфеля з канцелярією та книжками – гаджет. Однак діти зізнаються, до останнього сподівалися, що до школи таки підуть у звичному форматі. Сьогодні 1 сентября, я би хотіла б сидіти, ну, не вдома за дистанційним навчанням, а хотіла б сидіти за, ну, в школі за партою своєї любимої. Сидеть там, ну, хоть я не люблю в юбках там сидеть, но я бы пошла бы, а то не сидеть дома, но это реально неудобно. Мне больше нравится в школе, я там больше понимаю предмет. Сумують діти і за перервами, адже вдома коридорами не побігаєш, діляться жартівливо. Тому надолужують втрачене, як можуть. Я зі своїми однокласниками переписуюсь, дзвоню їм на відеозв'язь. Просто звоню, можно поговорить. Ну, потому что если мы в школе не можем встречаться, надо будет в парке. І хоча дистанційка має низку своїх переваг, це додаткове навантаження на батьків, каже мати школярів Яна. Мені, звісно, удобно, коли діти ходять в школу. Чому? Діти, во-первых, зайняті півдня. Я не переживаю, де вони, що вони займаються, вони чи ні. Їх контролюють учителя. А онлайн вони включають камеру і просто сидять, можуть займатися своїми справами. Тобто діти неізвісно. Так як я на роботі, я не можу проконтролювати цей процес. І якщо 3 роки тому, коли дистанційка стартувала вперше, діти раділи, то зараз одноголосно відповідають. Малыши, ви хочете в школу? Да! Сумують за дітьми і вчителі. Кажуть, хоча навантаження на дистанційці не змінилося, або декуди навпаки зросло, однак знання школярі краще засвоюють віч на віч. Це дискусії, це живе спілкування. Ми бачимо дітей, ми можемо з ними спілкуватись, ми бачимо їхні проблеми, ми можемо дати відповідь на всі їхні запитання. Тобто результативність все ж таки очного більше, але дистанційна також має певні якісь свої позитивні моменти. Один із плюсів дистанційки – безпека. Адже не всі школи Дніпра готові надати дітям надійні укриття. Тому влада міста вирішила не ризикувати. Адже школи з великою кількістю дітей можуть бути цілями для ворога. Отож, у Дніпрі вирішили навчатися дистанційно. Кожен регіон вибирає собі форми навчання згідно з тою безпековою ситуацією, яка складається в регіоні. В нашому місті проводилось опитування на кінець навчального року і зараз влітку перед початком навчального року. 80% наших батьків виступили за дистанційну форму навчання. Це абсолютна більшість. Батьки вибирають безпеку. Тому пріоритет сьогодні – безпека, а до дистанційної форми навчання – учні вже звикли. Однак дистанційне навчання закріплюється не на весь рік. Форма організації освітнього процесу може змінюватися в залежності від безпекової ситуації в місті. Загалом у Дніпрі розпочали навчання онлайн 154 освітні заклади. Дар'я Пшанична, Ярослав Засоба, Віталій Правдюк, Open News, телеканал «Відкритий».